Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. 7 червня у Миколаєві відключать водопостачання. Протягом наступного тижня на Миколаївщині синоптики прогнозують негоду. 7 червня з опівночі до 18 години у Миколаєві не буде води. Відключення водопостачання вимушене. Причина – низька товщина металу труби на колекторі галицинівських очисних споруд, які приймають стоки з усього Миколаєва. Роботи проводитимуться силами та за рахунок підприємства «Миколаївводоканал». Вартість поки неможливо підрахувати. Про це сьогодні сказав генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко під час брифінгу з миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем. На протязі останнього року у нас було 3 витоки, які ми оперативно могли ліквідувати. Але останній виток дав змогу нам зробити тестування товщиноміром цього колектору. І виявилося, що товщина металу труби приблизно 2-3 мм. Для напірного колектору діаметром 1400 мм – це дуже низька товщина, дуже мала товщина. Тому прийнято рішення замінити близько 30 метрів колектору, але відповідно треба відключити воду в місті для того, щоб цей колектор був сухий і ми могли працювати. Наразі на сьогодні підготовлені всі матеріали, сьогодні йдуть підготовчі роботи, закуплені всі необхідні ТМЦ, повністю видані накази по підприємству, а також сформований, підписаний та узгоджений план виконання робіт. Журналісти Суспільного отримали письмову відповідь на інформаційний запит від Світлани Яциленко, виконувачки обов'язків директорки Державного підприємства «Миколаївський центр захисту прав споживачів» Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів щодо результатів перевірки сосисок та вареної ковбаси вищого ґатунку, що постачало комунальне підприємство до навчальних закладів Миколаєва. Від відеоінтерв'ю Світлана Яциленко відмовилась, пояснила це тим, що законом України про доступ до публічної інформації не передбачено відеоінтерв'ю. За даними сайту «Прозоро», у тендері, що проводило комунальне виробниче підприємство по організації харчування, перемогло Дніпровське товариство з обмеженою відповідальністю «Алан». У відповіді йдеться, що сосиски та варена ковбаса вищого ґатунку поступили на перевірку до Державного підприємства «Миколаївський центр захисту прав споживачів Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів 13 травня 2019 року від комунального виробничого підприємства харчування у навчальних закладах Миколаївської області. Причина перевірки – скарги на невідповідність продукції від загальноосвітньої школи номер 65 міста Миколаєва. Зразки продукції для перевірки відібрані у загальноосвітньої школи номер 65 комунальним виробничим підприємством по організації харчування у навчальних закладах в присутності заступника директора школи, заступника директора зі збуту, техніка-технолога, економіста, шеф-кухаря та представника постачальника. Показники для досліджень визначило комунальне виробниче підприємство. Це масова частка вологи, кухонної солі, нітриту натрію, жиру, білка, крохмалю та маркування. Невідповідність виявлена по маркуванню кожного окремого зразка. Нагадаємо, 24 травня група миколаївців із 30 людей, вимагаючи звільнення Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства з організації харчування, влаштували акцію у приймальні миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Учасники акції взяли із собою коробки з ковбасними виробами, адже вважають, що комунальне підприємство, яке очолює Гліб Новоторов, постачає до навчальних закладів середньої ланки неякісні продукти. Раніше, 20 лютого, на території комунального підприємства з організації харчування правоохоронці провели обшуки за фактом підміни в закладах освіти Миколаєва продуктів дешевшими аналогами, зокрема, щодо використання маргарину замість вершкового масла. 22 лютого спеціально створена комісія провела інспекції в школах та дитячих садках, перевіряла дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. Дощі та грози обіцяють синоптики на Миколаївщині протягом наступного тижня. Активний атмосферний фронт, що проходить через територію Миколаївської області, став причиною зміни погоди, говорить Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології. Ми очікуємо короткочасні грозові дощі місцями в супроводі шквалів та випадіння граду. На жаль, буде це... Хто помітить той град, то не помітить, це вже випадковість, тому що ці явища носять локальний характер. Тому може ми не зафіксувати на станції град, але десь він в полі випаде. Така синоптична ситуація буде десь до 8 червня.
Найближчі доби ми очікуємо середню швидкість вітру 9-14 метрів за секунду. Місцями пориви вітру можуть досягати 15-18 метрів за секунду. Що стосується температури, все буде залежати від хмарності. Ніч ми очікуємо теплу, тобто десь буде по місту 18-20 градусів, а денна температура буде залежати від кількості хмар. Може це буде 25-27 до 28 градусів тепла. Якщо цілий день буде хмарна погода, це буде десь до 26 градусів. Цей рівень небезпеки є помаранчевий, тобто є загроза для пересування мешканців міста, навіть автотранспорту є загроза пересування, тому що можуть бути підтоплення вулиць. Сьогодні під час негоди на проїжджу частину вулиці Наваринської близько 11 години впало дерево. У зв'язку з цим перекрили рух транспорту на ділянці від вулиці Потьомкінської до вулиці Шевченка. Стовбур рослини розщепився. Зламані гілки зібрали та скинули на узбіччя. На місці працює аварійна служба. Чому впало дерево, не знають. Говорять, що зачепили. Кажуть, що зачепили сусіди, але я не вірю. Зависоко. Наче фура. Ну, може, близько їхала і зачепила, або само по собі. Це прибирають, так, приїдуть. Це прибирають, так. Приїде машина і буде прибирати. Це основне те, що впало, але частина просто відломилась і висіла. Потім все це різалось. Під час падіння гілки обірвали лінію електропередач. Ремонтні роботи завершили о 12:45. Рух вулицею відновили. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованку южноукраїнського тенісу Лесю Цуренко оштрафували під час матчу першого кола на турнірі серії Grand Slam Ролан Гарос за підказку тренера. 28 травня друга ракетка України грала проти канадської тенісистки Жені Бушар. Суддя зафіксував, як тренер українки підказував підопічній, що заборонено правилами. Через це Леся Цуренко заплатить $2,500 штрафу. Нагадаємо, матч проти Жені Бушар завершився з рахунком 6-2-6-2 на користь української тенісистки. Свої виступи на цьому турнірі 27-ма ракетка світу вже завершила. У третьому колі Леся Цуренко поступилася третьому номеру світового рейтингу румунці Сімоні Халеп 2-6-1-6. Загалом на Ролан Гарос українка заробила 143 тисячі євро призових. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск ТНМ дивіться о 19:00. До зустрічі в ефірі.